Тепер хворих на коронавірус приймають у Чернігові в міській лікарні номер 3. Нині у ньому лікується вже 6 людей. Дозволити роботу шкіл і бізнесу та повернути роботу громадського транспорту – такі вимоги до Кабінету міністрів висуває міський голова Ніжина Анатолій Лінник. Півтора роки без будь-якого автобусного сполучення залишаються села Биринської сільради, що на Новгород-Сіверщині. Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, у студії Ольга Онищенко. Хворих на коронавірус тепер приймають у Чернігові в міській лікарні номер 3. Нині у ній лікується вже 6 людей. Цей медичний заклад став другим у місті, де лікуються хворих на COVID-19. До цього цих пацієнтів приймали лише у другій міській лікарні. Перед відкриттям для нового відділення завезли 15 функціональних ліжок, що полегшують маніпуляції, які медики проводять з хворими. Лікарня закупила кисневі концентратори, медиків забезпечили захисними костюмами. Також у третій лікарні є перша в області біокапсула для переміщення хворих. Деталі дивіться в сюжеті Юлії Кулик. Це біокапсула. Її для транспортування хворих на ковід з ускладненнями закупила третя міська лікарня. Якщо пацієнт знаходиться важкий, його потрібно транспортувати на якесь додаткове обстеження, то ми погружаємо цю капсулу і абсолютно буде безпечно і для пацієнта, і для медичного персоналу, і для навколишньої середи транспортування цього пацієнта. Відділення відкрилося учора. Зараз у ньому лікуються 6 людей. У частини COVID-19 підтвердили, у інших – підозра на коронавірус. Усі мають ускладнене дихання. Пацієнтам від 47 до 54 років. Це хворі, які дихають самостійно, які мають дихальну недостатність, але не тяжку. Це хворі, які мають пневмонії, зазвичай це двобічні пневмонії, які мають високу температуру. Хворі отримують терапію через кисневі концентратори. Їх у лікарні 10. У нас є апарати на два виходи, тобто один апарат може обслуговувати двох пацієнтів. Лікарня оплатила і чекає на прибуття ще 10 таких апаратів. Зараз у відділенні є один апарат штучної вентиляції легень з розводкою на 5 людей, сказала Наталія Бабкіна. Біля 4000 зараз є у нас респіраторів, біля 400 комбінезонів. Дезінфекція в повному обсязі. Ми отримали 15 функціональних ліжок, провели повністю підводку в терапевтичне відділення кисню до кожної кроваті, щоб пацієнти могли бути забезпечені киснем. Також відділення забезпечене термометрами та пульсоксиметрами, які вимірюють кількість кисню у крові, каже Наталія Бабкіна. Медперсонал прослухав інструктаж з заходів безпеки, до засобів захисту звикають. Важливо при одяганні костюму витримувати послідовність. Що найбільш важке в цій роботі зараз? Ну, важко, мабуть, дихати. Дихати. Пишу, мабуть, пишу. Ну, да, поки вже успокоїшся. Вже становиться трошки. Щоб потрапити до хворих, треба пройти дезінфікуючу рамку. Їх у відділенні 2. Терапевтичне відділення з ліжками для хворих на ковід відкрилося 17 вересня. Воно має окремий вхід. Зараз проводять роботи з благоустрою відділення. Тут зможуть приймати 55 хворих. Контракту з Національною службою здоров'я щодо фінансування відділення лікарня поки що немає. Ми його очікуємо. Це не з наших причин, це з причин НСЗУ, там технічні помилки. Ми будемо контрактуватися на 4 бригади. 4 мобільні бригади – це в складі 3 лікарі і 9 медичних сестер або санітарочок. Сподіваємося, сьогодні-завтра вже ми його отримаємо. Завідувачка відділенням радить дотримуватися рекомендацій лікарів, щоб не заразитися коронавірусом. Я думаю, не треба чекати, коли це торкнеться кожного. Носіть маски, обробляйте руки антисептиком. Просто бережіть себе. Коли вам кажуть, що не йдіть на вулицю, коли ви хворі, то це є правда. Ви значно полегшите життя медпрацівникам, важкохворих буде, я надіюсь, менше. Юлія Кулик, Дмитро Руденко, новини на Суспільному.
Ніжин та Носівський район залишилися у червоній карантинній зоні. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Помаранчевій зоні – Борзнянський, Куликівський та Ніжинський райони. Раніше в червоній зоні був і Бобровицький район. До якої саме зони потрапив, поки невідомо, сказав заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван. Нове карантинне зонування запроваджене з понеділка 21 вересня і діятиме 2 тижні. Нагадаємо, у населених пунктах, віднесених до червоної зони, заборонена робота громадського транспорту, не працюють автостанції, а на залізничних станціях потяги не забирають пасажирів. Також там заборонена робота торгово-розважальних центрів, закладів харчування та шкіл. 16 вересня уряд на своєму засіданні ухвалив зміни до постанови щодо встановлення карантину. Документ, зокрема, передбачає, що протиепідемічні обмеження та їхня кількість на території регіону з червоним рівнем небезпеки визначатимуть спільними рішеннями державної та регіональної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Сьогодні у Чернігові провели таке засідання, там ухвалили направити пропозицію до державної комісії, щоб у регіонах червоної зони залишити роботу громадського транспорту. Це за умови, якщо в автобусах будуть вільними половина сидячих місць. Дозволити роботу шкіл і бізнесу та повернути громадський транспорт, але з дотриманням обмежень, такі вимоги до Кабміну висуває міський голова Ніжина Анатолій Лінник. Він вважає, що суворі обмеження вбивають економіку міста, а критерії встановлення червоного рівня епідеміологічної небезпеки необ'єктивними. Чому? Розкажемо далі. Марії Іванівні майже 80. Вона працює консьєржкою у Києві. Їздить туди кожні кілька днів з Ніжина, який потрапив до червоної карантинної зони. Люди знаходять вихід із любого положення. Це ж люди. Їдуть попутками, договоряються компаніями. Зараз у нас не роблять, не сідають у Ніжині на електричку. Їдуть туди, де можна сідати. І все рівно їдуть. І все рівно виходить, особливо з Києва, повна електричка. Так стоїмо на проходах. Суворі обмеження у Ніжині почали діяти з понеділка. Тут не працюють спортивні зали та торгівельні центри, розважальні та заклади харчування не приймають клієнтів. На пішохідній вулиці Гоголя працює одна кав'ярня. Замовлення віддають виключно з собою. Школи перейшли на дистанційне навчання, дитячі садочки закриті, громадський транспорт не працює. Пересуваються містом люди на власних автівках, таксі, велосипедах або пішки. Без транспорту незручно. Погано без транспорту. Як ви на роботу добираєте? Ну, я живу недалеченько, от, скажімо, у мене рідня, от те, що живе на околиці міста, туди, ну, година 20 пішки спортивним кроком, ну, можете собі уявити. До дачі пішки ходить. Хоч би подумали про стариків і більше нічого, як живеться. Оце і все. Я сьогодні приїхала електричкою з Києва і прийшлося йти пішком до вулиці Богдана Хмельницького, 20 я живу. А таксі спитала 60 гривень, це дуже дорого, а завтра мені треба їхати у Чернігів. Посадка з Лепіврога, пішком чи теж таксі брати? Ми приїхали, кстати, з Запоріжжя в перший день карантину і не могли добратися до нашого пункту назначення. Є, тому що ми прийшли, закриті були і автобусні зупинки, і залізнодорожній транспорт, і тепер ось нам треба уїхати додому. І як нам тепер доїхати? Це тільки перекладними транспортами і в 3 рази дорожче. Ніжинський міський голова Анатолій Лінник каже, посилення обмежувальних заходів паралізує економіку. Через весняний карантин бюджет міста недоотримав майже 20 мільйонів гривень, а це більше 6% власних надходжень міста. От не можна зупиняти економіку, не можна зупиняти перевезення, не можна забороняти роботу навчальних закладів. Ми не згодні з червоною зоною. Так? Критерії, які там застосовуються, на нашу думку, вони не зовсім є об'єктивними і такими, які відповідають рівню загрози. Нагадаємо, зонування переглядають за 3 критеріями – рівень тестування, рівень захворюваності на 100 тисяч населення та наповненість ліжкомісць. Саме останній Анатолій Лінник вважає необ'єктивним. Ніжинська міська лікарня сьогодні має 110 ліжок для хворих на коронавірус. Однак пацієнтів тут приймають не лише з Ніжина. До сьогоднішнього дня, скажімо так, в Ніжинській лікарні, як базовій лікарні госпітального округу, у нас лікувались і інші мешканці інших районів. Ми маємо великі потужні можливості районної лікарні,
яка є сучасною, але яка не задіяна взагалі в лікуванні ковіду. Сьогодні на сесії мали б розглянути звернення до Кабміну з проханням переглянути критерії визначення карантинних зон. Однак 16 вересня Кабмін сам анонсував такі зміни. Досі постанова на сайті не опублікована. Тому на позачерговій сесії прийняли рішення доручити в разі необхідності розробити звернення після її публікації. Треба змінювати критерії, змінювати вимоги, вводити додаткові вимоги саме по санітарним якимсь питанням, так? От, розмежувати потоки і так далі. Анастасія Лоза, Роман Репа, новини на Суспільному. 83 людини захворіли на COVID-19 за останню добу в області. Про це повідомляє Чернігівська ОДА. Найбільше позитивних результатів ПЛР-тестування отримали ніжинці, чернігівці, пролучани та жителі Борзнянського району. Померло двоє людей. Це 85-річний чернігівець, він мав супутні патології, та 65-річна жінка зі Срібного. Також від коронавірусу одужали 69 інфікованих. Загалом в області на коронавірус захворіли 3153 людини – з них 1460 пацієнтів одужали, 47 померли, 10 померлих із супутнім діагнозом COVID-19. Хасиди покинули територію біля пункту пропуску Нові Яриловичі, що на Чернігівщині. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. З його слів, вони направилися відзначати юдейський Новий рік до Гомеля, Пінська та інших населених пунктів Білорусі. Як сказала Суспільному, ВО начальника прес-служби Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова, 10 хасидів в районі пункту пропуску все ще залишаються. Станом на сьогоднішній ранок їх було 5 сотень. Роз'їжджатися хасиди почали цієї ночі. Як повідомлялося раніше, у пункту пропуску Нові Яриловичі перебували понад 1000 громадян Ізраїлю. Вони прибули в прикордонні з Україною регіони Білорусі 14 вересня, сподіваючись, що таким чином можна буде перетнути кордон України попри введення Кабміном обмеження на в'їзд іноземців. Пункт пропуску Нові Яриловичі, згідно з рішенням Кабінету міністрів України, залишається закритим до 27 вересня. Півтора роки без будь-якого автобусного сполучення залишаються села Биринської сільради, що на Новгород-Сіверщині. Там проживає понад 600 людей. Від райцентру Бирини відрізане двома річками – Відь та Десна. Минулому році на річках почали ремонтувати наплавні мости. Тоді й перестали ходити автобуси. Як тепер селяни дістаються райцентру і коли до них пустять автобус, дізнавались наші журналісти. Все, їдемо. Жителька Биреного Олена Шулік з 9-річною дочкою вирушають на проходження медкомісії до райцентру у Новгород-Сіверський. Від села до лікарні 15 кілометрів. Добираємося ось так, бо тому що у нас таксі 200 рублів, а ми за його не можемо собі дозволити таксі, кожен раз наймати таксі. Автобуси до нас не ходять, тому що у нас така погана дорога. На території Биринської сільської ради проживає 600 людей. Автобусного сполучення тут немає півтора року. Дорога до Биринного в ямах та вибоїнах. Асфальт зберігся ділянками. Ямки залатані десь щебінкою, десь битою цеглою. Хто наймає машину, хто визиває таксі. На велосипедах багато, на мопедах. Ну і все. А хто і навіть і ходить пішком. У тому році одна жіночка з трьома дітьми мусила йти проходити комісію пішки з трьома дітьми. Близько 10 кілометрів Олена з дочкою їде через ліс. Ближче до Новгорода-Сіверського відкриваються луки. Олена з дочкою під'їжджають до першого мосту через ріку Відь. Це означає, до окраїн райцентру залишилось близько кілометра. Весь шлях велосипедом до лікарні у них займе годину з лишком. Дуже тяжко добиратися. Важливо, дуже важливо, у нас ще багато в селі людей, і автобус нам необхідний, просто необхідний. Все ж 600 мешканців, які проживають на території сільської ради, потрібно кожен день почти комусь доїхати на Новгород. Хоча б, якщо раніше два рази в неділю, потім один раз в неділю якесь було автобусне сполучення, то зараз зовсім немає ніякого. Григорій Гуща працює в лісництві неподалік Биреного. Лісничі на своєму транспорті щодня підвозять місцевих. Люди, які
вже кому треба до города, то приходить до лісництва, або по путі хтось іде, взагалі підбираємо. Ну що взагалі у вас за що? 7-8 чоловік більше не можу взяти. Автобуси до Бирного перестали ходити, коли почався ремонт одного з наплавних мостів через річку Відь. Ремонтувати почали навесні 19-го року. В кінці того ж року завершили. А з 1 вересня почався капітальний ремонт вже іншого мосту через Десну. Там йдуть ремонтні роботи на мостах понтонних. Один вже введено в експлуатацію. Один з них ще буде введений приблизно на кінці жовтня. Ми працюємо над тим, щоб відновити маршрут. Як сказав Богдан Ткаченко, вже є попередня домовленість з фірмою-перевізником про відновлення автобусного рейсу. Директор фірми-перевізника Микола Душин підтвердив, як тільки міст через Десну буде відремонтовано, до Биреного пустять автобус. Він буде ходити раз на тиждень. Зараз шукають водія, який буде обслуговувати маршрут. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Цей сюжет вийшов в рамку марафону «Місцева». Тема цього тижня – інфраструктура. Напередодні місцевих виборів Суспільне розповідає про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах, і як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи великих політичних рішень. Погані дороги, мости в аварійному стані, села, куди не потрапляє жоден транспорт, брак питної води чи перезаповнені полігони зі сміттям. Чернігівська Десна зіграє з Львівським Рухом в одній 16-й фіналу Кубка України. Такі результати жеребкування, яке провели сьогодні у Києві в будинку футболу. Про це повідомляє Українська асоціація футболу. Також у третьому раунді Ліги Європи Десна зіграє проти німецького Вольсбурга. Німці перемогли у матчі другого кваліфікаційного раунду албанській Кукесі з рахунком 4-0. Матч відбудеться 24 вересня у Німеччині. Переможець поєдинку потрапить у плей-офф кваліфікації Ліги Європи за право зіграти у груповому етапі. Наразі в мене все, на все добре.